Сумах? Я же много гринксив. А он скажет, у меня ног. Рыбы такие не махарик. Махудрик. Давай! Саша, тебе добро видно? А то пустая крыла. Сядь до оце на дьорт. Аліна, іди на зону і на дьорт. Ні. Олежек приїде. Фаворита, це ти що десь? Оля, давай хутко. Я ще відійду. Я попробую руку. Олег, я сзади.